Щороку 20 червня відзначається Всесвітній день біженців. З нагоди свята благодійний фонд «Гідність» спільно з організацією «Разом» цієї суботи влаштували для внутрішньопереміщених осіб краю маленьке свято – екскурсію до Мукачівського історичного музею «Замок Паланок». Бували вже у вас неодноразово, але сьогодні це було щось дуже цікаве, дуже гарне. На фоні такого тихого, спокійного неба це було дуже-дуже коштовно для своєї душі, як ото ісцелення. Тому дуже дякуємо усім, Олександру дякуємо, Шаврову, Наталії, дуже дякуємо Юлі, волонтерам, усім, хто нас не тільки кормить хлібом, а й душевним хлібом. Тому дуже-дуже вдячні і низький уклін. Закарпаття стало надійним прихистком для людей, чиї домівки відібрала війна. Наразі фонд піклується про понад 300 сімей, що у зв'язку з воєнними діями були змушені покинути свій край. Дбають не лише про матеріальне забезпечення всім необхідним, а й про культурний розвиток та духовне збагачення. Дуже багато емоцій, багато вражень. Дуже вдячні фонду «Гідність» за те, що вони таку благодійну допомогу надають. От і екопікнік був чудовий, і екскурсія сьогоднішня. Серед людей побачили, багато нового узнали про цей замок. Дуже красива місцевість. Місто таке, мені здається, що жителі міста, вони дуже люблять своє місто. Воно таке чисте, прибране, красиве. Разом з екскурсоводами гості краю поринули у світ загадковості та таємничості, а також почули одну з легенд, звідки походить назва самого Мукачева. Хочемо сказати велике дякую фонду «Гідність», яке нам і піклується, завжди дівчата допомагають в будь-яких питаннях. І вже вдруге ми відвідуємо такі заходи, скажімо такі, цікаві. Перше це був у нас екопікнік, дуже чудовий. І сьогодні фонд «Гідність» нас запросив на екскурсію до замку Паланок. Ми тут з дітками, з родинами, дійсно дуже таке цікаве свято. Дуже дякуємо. Дуже все сподобалося. Дійсно, ми відчуваємо себе гостями Закарпаття. Звичайно, дуже хочеться додому. Але дуже дякуємо. Пані Ольга приїхала з зони ведення бойових дій з маленькими дітьми. Ми були тут дуже давно, років, напевно, 15, але все забулося, і ми дуже вдячні благодійному фонду «Гідність», що вони для гостей Закарпаття організовують всякі такі і вистави, і можливість виїхати. Звичайно, мені з трьома дітьми дуже важко, але я дуже рада, що можна просто прогулятися, відпочити, що можна забутися про той весь стан, те, що ми пережили, тому що ми з-під Гостомельського аеропорту. І це було жахливо. Так. Тому я дуже вдячна і дуже буду рада, якщо будуть ще і ще запрошувати, відвідати такі заходи. Хтось потрапив до Мукачева вперше. І в Мукачеві перший раз, і в замку перший раз. Я дуже вдячна даній організації за те, що вони для людей таке організовують, щоб люди хоч трохи забували про те, що відбувається на даний момент. Враження чудове, дуже гарний замок, дуже гарна атмосфера, чудові екскурсоводи, так що я дуже задоволена цим. А малеча ваша? Є місце для побігання, скажімо так. Команда волонтерів фонду прагнуть підтримати та допомогти як фізично, так і морально. В фізичному плані вони дуже багато дають нам моральної підтримки. Тому, якщо щось, ми завжди можемо прибіжати дівчинкам, завжди підскажуть, завжди розкажуть, дадуть якийсь совіт. І, звісно, Олександр, він просто наш ангел-хранитель. Тому тільки слова благодарності. Во главе с Александром Шавровым и вся наша команда придумали вот такое классное мероприятие, как экскурсию в замок Паланок. Здесь с нами было практически 100 человек. Вот. А далее мы едем на угощение, пробовать закарпатское блюдо, которое называется банош. Это для нас очень интересно, потому что я сама переселенка из Киева, и здесь такие же, как я, люди, которые абсолютно не знают, что это такое, но очень интересно попробовать. Вот. Я думаю, что мы сможем хорошо провести время, отдохнуть, немножечко отвлечься от ситуации в целом. З початком війни фонд працює задля допомоги вимушеним переселенцям зі Сходу, що тимчасово переїхали до Закарпаття, та військовослужбовцям, які гідно та сміливо відстоюють нашу незалежність на бойових позиціях. Наша організація піклується більше 300 вимушених переселенців з різних куточків нашої країни, де зараз перебувають бойові дії.
Сьогодні ми для наших гостей Закарпаття вирішили зробити екскурсію на наш замок Паланок. Після екскурсії ми їх будемо пригощати нашою карпатською традиційною стравою банушем. Всіма нашими силами до цього багато і волонтери прикладають, стараємося допомагати нашим гостям з Закарпаття, щоб вони себе тут почували, як вдома. Зробили нам гарний настрій на весь день, і ми заряджені позитивом приїхали сюди, у цей чудовий ресторан. А тут нас зустріли теж чудові люди, які накрили нам столи. Ми в захваті взагалі від цієї організації. Не перевершено. Дякую. Дуже смачно. Так. Закарпаття без кукурудзяної каші – це не Закарпаття. Бануш на висоті. Дуже смачно. Дуже смачно. Дякую. Директор благодійного фонду Олександр Шавров розповідає, що подібні заходи для внутрішньопереміщених внаслідок війни осіб проводять періодично. Адже це приносить задоволення як учасникам, так і самим організаторам. Минулої суботи ми організували екопікнік за підтримки фонду «Разом». Для, як я кажу, гості з Закарпаття, де йдуть бойові дії. Та ми не очікували, що так сподобається не тільки їм, а й нам самим. Тому через велику кількість звернень ми вирішили продовжити знайомити наших гостей з нашою культурою та з нашими національними стравами. Дякуємо фонду «Гідність» за екскурсію.